Прогулюючись ввечері, знову зірвала пару гілочок айви для своєї майбутньої композиції. І давайте подивимося, що в мене вийшло. До цієї ж композиції я зрізала 3 махрових рожевих тюльпани із своєї квіткової лазані. Можливо, кому хтось скаже, що жалко так зрізати, але насправді композиція вже перецвітає, більшість тюльпанів, і ці рожеві ще тільки розквітли, тому їх вирішила використати у вазу в композицію, щоб зберегти їх якомога довше свіжими. Ось такі чудові 3, 2 однакових і 1 трішечки відрізняється. Коли використовую тюльпани, то листя з тюльпанів знімаю для того, щоб квітка довше залишалася свіжою. Можу залишити листя останнє таке невеличке вгорі, але зазвичай і його знімаю. Також для цієї композиції я зрізала ось такі мускарі, незабудки. Теж зачищаю стебла незабудки для того, щоб в воду нічого не потрапляло. Практично там не видно квіточок на відео, але вони такого блакитного кольору гарного і будуть гарно перекликатися з мускарі. Також білий бузок ще не розквітнув, тільки показав свій колір. Обов'язково розрізаю стебла бузку. Також знайшлися в мене 5 таких тюльпанчиків, кольору їх не знаю, листя знімаю, зверніть увагу, листків тюльпанів знімаю ніби так по кругу їх обриваючи, для того, щоб стебло не пошкодити. Ну і ось весь набір квітів, які я буду використовувати в цьому букеті. Тюльпани, мускарі, незабудки, ось такі гарні нарциси, гілочки бузку, гілочки тополі, спіреї і махрові тюльпани. Почну із цупких гілок, а саме з гілок бузку. У бузку я теж прибрала все листя, так бузок стоїть набагато краще, і розщепила, нагадаю, стебла. Додаю 2 гілочки айви або хеномелес, одну вище, одну нижче. В процесі ще буду все поправляти, тому що десь щось тримається, щось не тримається відразу. Обов'язково у здерев'янілих гілках розщеплюю стебла, щоб вони краще пили воду. Всі листки, які нижче рівня вази, прибираю, щоб не загнивалося. Коли зріз поновлюю, знову ж таки розщеплюю. Якщо в нас 2 однакові гілочки з однакової рослини, то стараюсь їх поставити на різні рівні. Ви можете помітити, як я приміряю висоту гілки до вази, тобто приблизно скільки мені зрізати, інколи підрізаю знову, для того, щоб все було на різних рівнях. Це гілочки спіреї, їх вирішила не підрізати, додати в повну довжину, їх всього 2, одну поставлю трішки нижче. Розщепила стебло, поставила, не все ще гарно стоїть, але з часом буде краще. Тепер додаю тюльпани, знімаю останні з них листки. Тут важливо не пошкодити стебла тюльпанів, тому що вони досить такі ніжні, і отвір вази не дуже великий. З одного боку це гарно, тому що не треба великої кількості квітів, а з іншого боку це призводить до того, що можуть деякі стебла пошкодитися, що в мене і відбулося з ось цим нижнім тюльпаном, пізніше помітити, наскільки нижче він став. Додаю нарциси, стараюсь додавати грубками. До речі, нарциси зрізані з вечора і стояли в окремій посудині. Це робиться спеціально для того, щоб вони виділили свій отруйний сік у воду, і потім я стараюсь уже при зборі композиції нарциси не підрізати. Інакше, якщо я підрізаю, то знову провокую виділення слизу, яка не дуже добре впливає цей слиз на інші квіти в композиції. А так вони отруту свою вже випустили, і їх можна використовувати у спільній композиції.
Тут я додаю ще 2 стебла осоки. Можливо, не дуже помітні вони, але вони мені дуже сподобалися. І грубками додаю нарциси. Дуже гарно перегукуються жовті серединки нарцисів з дещо жовтими серединками тюльпанів та з теплим кольором айви. Бузок теж, поки не розкрився повністю, має злегка жовтуватий відтінок. Тепер час додати пуп'янки тюльпанів, їх теж групую по 2. І також додам незабудки і мускарі, але через те, що стебла саме в цих рослин у мене недовгі, то додаю їх по краю вази, і якраз це зробить гарний перехід від композиції до вази, щоб це не було, от як зараз ви бачите, виглядає відірвана. Тобто композиція сама по собі, ваза сама по собі. Треба ось цей край зробити таким більш ніжним, перехід зробити. Мускарі досить зручно вставляти в вазу, а от незабудки мають дуже ніжне стебло і постійно намагалися зламатися, але обережненько вставила, і вони будуть добре себе почувати. І ось ніжна весняна композиція готова. Подивіться, яка вона гарна, як гарно поєднуються квіти. Для кожної квітки є місце, плавний перехід між вазою і композицією. Напишіть у коментарях, чи подобається вам така композиція весняна з квітів.